виходжу, це щоб смотреть на вулицю. Балкон – це такої холодної вещь. Це площадка, яка вже знаходиться за квартирою. Така квартира дуже маленька і яка стоїть на кінці будинку. Ні, мама і папа не дозволяють ще ходити на балкон. На дому балкону нет. Я живу в обычном домі, но у бабушки я була вже на балконі. Я живу на 4-му этаже, і у нас є балкон. Это такое место, где там можно чинить. У меня балкон, который там есть двери, которые папа может туда заходить. Мой папа чинит и ноутбуки, компьютеры, телефоны, айфоны. Есть дома в маминой комнате стоит рядом балкон, и там есть подвал. Такий маленький, що може поміститися одна свиня.